Сексуальний скандал, який запросто може претендувати на номінацію «Секс-скандал року» в країні, стався, шановні, саме у нашому славному Луцьку. І, скажу вам чесно, от геть від того гордість не розпирає. Скорше, ота вся інформація, даруйте, на голову не налазить. А справа в тому, що директора обласної дитячо-юнацької спортивної школи, доцента кафедри теорії спорту та фізичної культури Волинського національного університету, заслуженого тренера України, відмінника народної освіти, заслуженого працівника фізичної культури і спорту Богуслава Андрійовича Галицького звинуватили у сексуальних домаганнях до дітей, а також до гравчинь жіночої команди «Волинь-університет», яку він очолює. Про сексуальні домагання з боку, увага, 72-річного тренера заявили батьки дітей, які нібито стали жертвами. А волейболістки «Волинь-університет» та колишні гравчині команди підтвердили виданню «Волейбол.UA», що звинувачення тренера у сексуальних домаганнях є небезпідставними. Правоохоронні органи провели обшук місця роботи Галицького. І серед знайденого були не тільки спортивне обладнання, грамоти, кубки та медалі. У лазні спорткомплексу виявили фалоімітатори та вібратори, які, як ви розумієте, ні до волейболу, ні до інших офіційних видів спорту ніякого відношення не мають. Та ну, скажуть окремі громадяни, 72 роки і такою нею страждати не може бути. Ой, сивина бороду, біс веребро, все може бути, апелюватимуть інші. Але поки триватиме слідство і поки не буде офіційного висновку спочатку від правоохоронців, а потім і від суду, ми так і не дізнаємося, хто правий. Скажу вам, що чутки про гуляння пана Галицького та його друзів і ледь не оргії з волейболістками у сауні спорткомплексу ходять ще з 90-х. А вже у новому тисячолітті, кажуть, ціла група юних волейболісток якраз 1990 року народження і припинила заняття водою США через вище згадані причини. Ще раз наголошу, так кажуть. Я там присутнім не був, свічок не тримав. До речі, після тривалого, скрупульозного розслідування не відкидаю, що Богуслав Андрійович може виявитись янголом, на якого безсовісні заздрісники абсолютно незаслужено вилили цистерни бруду. Ну, бо ж подейкують, що батьки дітей спочатку вимагали від Галицького залишити посаду тренера у спортшколі. І лише після його відмови звернулися до правоохоронних органів. А дівчат скажуть, що у сауну силою хтось стягнув. І чому раніше мовчали, якщо прецеденти траплялись? А фалоімітатори і вібратори під час розслідування запросто можуть виявитися власністю, для прикладу, завгоспа і прибиральниці. Або навпаки, не суть. Багато ж з дівчат можуть побоятися розголосу та суспільного осуду і не захочуть покази надавати. Все може бути. Я за прозоре, чесне та справедливе розслідування. І якщо доведуть звинувачення, за найжорсткіше покарання для пана Богуслава, незважаючи на всі титули та регалії. А іще, особисто я впевнений, що у конкретному випадку диму без вогню не буває. І від того особисто мені матюкатись хочеться. То обґрунтовані звинувачення чи безпідставний наїзд на відомого тренера на чиєсь прохання? Як вважаєте ви? Пишіть у коментарях під цим відео.